У столичному будинку офіцерів презентували книгу швейцарського воєнного експерта Ганса фон Даха «Тотальний опір». Організатори – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та львівське видавництво «Астролябія». Батько української версії Олег Вишовець кілька років відкладав оприлюднення твору. Каже, політична ситуація була небезпечною, а тепер і Україна змінилася, і потреби народу також. Вона виховує в людині готовність боротися до кінця. Вона буде дуже хорошим штивом для захисників України. Ще у 57-му році майор швейцарської армії опублікував посібник з партизанської війни, яке мало підготувати його народ до можливого вторгнення совєтів. Армійське керівництво книгу зневажило, утім вона стала біблією для визвольних фронтів усього світу. В книжці написано, як зривати мости, як захоплювати ворогів, як жінці, яка має маленьку дитину і пре на подвір'ї, попередити про напад повстанський загін. Якщо ти хочеш бути борцем, як стати борцем з диванної сотні, борцем реальної сотні. Що дуже класно, тут написано, як робити вибухівку, як вбивати ворога, щоб він не кричав. І за це тебе не посадять, тому що там ззаді є авторське право, є дозвіл на використання цієї книжки. Серед гостей презентації віце-прем'єр-міністр Олександр Сич, народні депутати, історики, революціонери та учасники бойових дій на Сході. Читачі зізнаються, в умовах українсько-російської війни ці засоби боротьби як ніколи в нагоді. Навіть на тій території, де окупував же ворог, можна вести малу війну, чинити спротив до останнього, для того, щоб ворог не зміг укріпити цей результат, який досягнув.